Вітаю всіх, це розбір анонсу 12-ї серії проєкту Холостячка, другий сезон фінал. В 11-й серії шоу залишив Макс, але повернувся Роман Свічкаренко. І в нас виявляється три учасники, три фіналісти. Хто, на вашу думку, переможе, напишіть у коментарях, мені дуже цікаво. З романом побачення буде у Києві вони будуть кататися зі Златою на велосипедах, і після побачення він відправиться додому. Уже назавжди. А що йому ще робити? Нам показали кадри з фінального вибору, а кадри з Ромою – не звідти. Останні побачення проекту будуть в Єгипті. З Дімою злата покатається по пустелі, а також буде плавати дайвінгом, і вони там будуть цілуватися. З Андрієм злата буде кататися на верблюдах, а також літати на пароплані. Я думаю, переможе Дмитро, а ви як гадаєте? Між ким тут обирати? Між Андрієм, який не готовий на златі одружуватись, якому ще треба з нею трохи пожити. Фінал хлостячки передбачає, що їй два чоловіки роблять пропозицію, а Андрій її не зробить.